На Луганщині потужні бої точаться навколо Новотошківського, Трьохізбинки та біля Станиці Луганської. Місто Щастя спорожніло на 2/3. Там працює наш кореспондент Наталя Нагорна, котру добу поспіль. Наталко, привіт. Яка ситуація от зараз в місті? І, знаєш, от, у соцмережах насамперед лунали такі чутки, що бійці добровольчих батальйонів і Нацгвардії залишили місто. Наскільки ця інформація відповідає дійсності? Добрий вечір, Саша. Перше, що я хочу сказати, це те, що Щастя наше і його нікому не віддали. Лінія фронту наразі не змінилася. Склад бригад та батальйонів також залишається незмінним. Зокрема, якщо говорити про Станично-Луганський район. Його тримають 92-га бригада, 17-та танкова бригада, бригада десантників, це 80-ка, сили Національної гвардії України, батальйони Чернігівщина, Львівщина, Айдар та Золоті Ворота. Місто Щастя, зокрема, тримає 92-га бригада переважно. Частково сили бригади перекинуті на Дебальцево, але хоча багато позицій, власне, у Щасті постраждало, тут така ситуація, що видно, що стріляють російські військові, хоча б по тому, що стріляють достатньо влучно. Але українські військові не злякливих. Деякі позиції вони змінюють, але місто в цілому продовжують тримати. Місто покинули не військові, місто покинуло багато місцевих. Військові, власне, допомагають їм виїхати, але самі залишаються тримати позиції. Наразі Щастя от сьогодні саме було не найгарячішою точкою, хоча його постійно обстрілюють усі дні з градів та мінометів. Сьогодні було відносно тихо. Мы с вами находимся как раз мост, передовая позиция, где стоит 92-я бригада. 92-я, повторяю еще раз для всех людей, для всех местных жителей, для всего народа Украины, я говорю, что 92-я бригада стояла, стоит и будет стоять. Полностью наш Станично-Луганский район, от Трехизбенок до Станицы Луганской. Мы надаем максимальную помощь для эвакуации мирных жителей. Вчера виїхало ще порядка 10 сімей під нашим супроводженням. Дорогу зі Щастя до Луганська тримають також хлопці з батальйону «Золоті ворота». Вони теж нікуди не збираються. Це таке сакральне місце, стела у бік Луганська. Там є такий надпис «Щастя назавжди наше». Бійці говорять про те, що їм посилюють озброєння і команди. Залишати місто не було. І навіть якби була така команда, вони не стали б цього робити, хоча б тому, що багато хто з батальйона сам родом з Луганщини. Ми залишаємося в городе Щастя, вот удерживаем позиции, то, что говорят это. Как бы никакой команды не поступало, и нет, такого и не будет. Счастье назавжди наше. Слава Украине. 100% золотые ворота. Мой дом там, 16 километров. Куда мне уходить? Меня никто нигде не ждет, я должен вернуть свой дом. І дуже багато розмов точиться, зокрема в інтернеті, навколо Луганської теплоелектростанції. Говорили про те, що начебто її здали, навіть не просто здали, а продали за гроші. І казали про конкретну суму – 25 мільйонів доларів. Але хлопці-десантники з 80-ї бригади, вони тільки жартують з цього приводу. Жартують, власне, так, кажуть, що гроші готові взяти, але купити необхідне спорядження та йти з цим спорядженням звільняти місто Луганськ. За інших умов ТЕС нікому і ніколи не здадуть. В суботу тут загинуло троє хлопців, тому здати місце, де загинули побратими, вони просто не можуть. І, власне, для того, щоб дістатися цієї ТЕС, сюди ще потрібно дійти, тому що тут стоять дуже хоробрі, дуже сміливі хлопці, і вони обіцяють, що жодного клаптика землі вони без бою не здадуть. Сашо. Наталко, дуже дякую тобі. Наталя Нагорна щойно була на прямому зв'язку з Луганщини. Місто Щастя залишається українським. Українські військовослужбовці з 92-ї бригади, також бійці добровольчих батальйонів, місто не залишають і таких намірів навіть не мають.